Надлюдський імунітет до COVID-19. Згідно з новим дослідженням у США, він є у деяких людей. Організм таких людей протистоїть вірусу набагато активніше. У більшості випадків це ті, хто вже перехворів коронавірусом, а потім зробив щеплення препаратами Pfizer або Moderna. Ми прийшли до цього, вивчивши антитіла цих людей. Виявили, що цих антитіл дуже багато. Крім того, у них розширений діапазон дії. Тобто вони здатні нейтралізувати мутації SARS-CoV-2, у тому числі альфа і дельта варіанти. Як правило, природний імунітет захищає від повторного зараження вірусом від 7 до 8 місяців. Через рік людина стає вразливішою. Учені прийшли до висновку, що вакцинація зміцнює так звану пам'ять організму про хвороби. Імунна система запам'ятовує вірус і навіть пророкує, як він може мутувати. Таким чином, ресурси захисту організму працюють активніше. Це хороша новина для тих, хто вже має нещастя заразитися, але одужав і потім був вакцинований. Я думаю, що ми можемо очікувати, що ці люди будуть досить надійно захищені, але вони не повинні вважати себе куленепробивними. Учені вважають, що антитіла людей з суперімунітетом зможуть нейтралізувати навіть ті штами коронавірусу, які з'являться у майбутньому. Вони планують детальніше вивчити гібридний імунітет, щоб краще зрозуміти цей механізм.